Військово-морські сили України сьогодні прощалися відразу з двома своїми героями. Майор Юрій Загребельний та старший матрос Артем Корнєв загинули від снаряду під час артобстрілу позицій силовиків під Маріуполем. Навіть військові не стримують сліз. У Миколаєві в останню путь провели майора Юрія Загребельного. Юрій служив у 36-й бригаді берегової оборони, яка до анексії Криму дислокувалася у Перевальному. Те, що Юрій Олексійович не зрадив своєму військовому обов'язку, те, що він вийшов з Криму, займався підготовкою військової частини вже в Миколаївській області, особисто очолив підрозділ, це дуже тяжка втрата для цього особового складу. Майору був 31 рік. Він загинув від прямого потрапляння снаряду у бліндаж. У чоловіка лишився син, якому немає і 2 років. Свого батька він навряд чи пам'ятатиме. І снаряд зайшов к нам в бліндаж. Ну, то, виходить, заділа Юру і Артема Корнєва. От. Ну, нам всім повезло в тому плані, що він не розірвався. Він йшов в сусідню стінку і там і залишився. Ми почали там вже першу медицинську допомогу оказувати Артему, тому що Юра вже одразу було видно, що на смерті. Труну ж із тілом Юрія Загребельного повезли до Харкова на батьківщину героя, а його побратима Артема Корнєва поховали у місті Пологи. Це Запорізька область. Старшому матросу було усього 23 роки.